Об'єктивно про події, фахово про головне. Час підбивати підсумки дня. В етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Мої шанування. Збирав кошти начебто на потреби військових. Кіберполіцейські Прикарпаття припинили злочинну діяльність псевдоволонтера. Шахрай створював фейкові оголошення у соціальних мережах та видурював гроші у людей, які думали, що допомагають військовим і перечислювали кошти. Подробиці розкаже Юлія Торконяк. Наживався на війні. На Прикарпатті псевдоволонтер видурював кошти у людей, начебто на потреби Збройних сил України. Я подав оголошення в Фейсбук, і номер мені писали на Вайбер. Люди писали, я питав, що можу привезти з кордону там авто чи мото, чи там квадроцикл. Зато я просив залог, мінімальний залог $100 в рамку. Людина давала $100 на карточку на карту Ізібанк. Сьогодні прийшло 1560 копійками і 2000. Замовили за квадрик, за два квадрика. Правоохоронці встановили, що 32-річний мешканець міста Долина створював фейкові сторінки у соціальній мережі Facebook. Там він публікував оголошення про допомогу військовим під приводом пригону транспортних засобів та видурював у людей гроші у вигляді завдатку. Ошукані громадяни скидали дані банківські гроші на банківські картки, в подальшому вказаних осіб шахрай блокував. За певний період часу, під час того, коли працівники кіберполіції та оперативні працівники документували вказану особу, встановлено близько 20 потерпілих на загальну суму 50 тисяч гривень. На даний час встановлюється весь ряд потерпілих. Під час обшуку в особи шахрая вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-карти, банківські картки та певну суму коштів. Підозрюваний не має постійної роботи та раніше не судимий. Фейкові сторінки та оголошення правоохоронці видалили. Чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Триває досудове розслідування. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Шанс доповнити чи виправити неточності. До порядку реєстрації податкових накладних Міністерством фінансів внесено зміни. Тепер прийняття рішень щодо їх реєстрації поділяється на два етапи. І більше про це у наступному відео. З березня 2023 року оновлено порядок прийняття рішень про реєстрацію чи відмову в реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі. Зокрема, змінами до порядку передбачено внесення змін до додатку першого – це рішення про реєстрацію чи відмову в реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Друге – це запроваджено новий додаток другий – це повідомлення про недостатність пояснень та документів для розгляду комісії регіонального рівня питання щодо прийняття рішення реєстрації податкових накладних. Якщо раніше комісія мала впродовж 5 робочих днів ухвалити остаточне рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних, то нова редакція порядку передбачає проведення цього процесу у два етапи. Перший етап передбачає реєстрацію або відмову в реєстрації таких податкових накладних, якщо платником надано пояснення, впродовж 5 робочих днів і надсилається платнику рішення за формою додаток 1. На цьому може все завершитися. А може бути другий етап, який передбачає надсилання платнику повідомлення про необхідність надання додаткових документів та копій необхідних для підтвердження інформації, зазначеної в податкових накладних. Далі платник має 5 робочих днів, щоб подати до контролюючого органу додаткові пояснення та копії документів. Після того, якщо він надав, комісія регіонального рівня знову ж таки має 5 робочих днів, щоб прийняти рішення про реєстрацію чи відмову в реєстрації податкових накладних. Якщо платник не надав або надав з порушенням заповнення документів,
то приймається рішення про відмову в реєстрації таких податкових накладних. До слова, усі додаткові документи надаються виключно в електронній формі з дотриманням цифрового підпису і документообігу. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіо, компанія «Раї». ДТП з потерпілими. На Коломийщині зіткнулися два автомобілі. Аварія трапилася на вихідних у селі Раківчик. 29-річний водій автомобіля «Мазда», рухаючись у сторону міста Коломия та здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі автомобілю «Фольксваген», який рухався головною дорогою в сторону Івано-Франківська. І так відбулось зіткнення. Водій «Мазди», мешканець Калуша, отримав тілесні ушкодження та доставлений до Коломийської лікарні. 34-річний керманець «Фольксвагену» та пасажир, 32-річний чоловік отримали легкі тілесні ушкодження, обоє мешканці Коломиї. Водія на місці перевірили на стан алкогольного сп'яніння, він був тверезий. У керманеча «Мазди» кров для проведення експертизи взято у медичному закладі. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне правопровадження. І як стало відомо, що водій «Мазди» від отриманих травм помер у лікарні, триває досудове розслідування. Промислові підприємства працюють. Які галузі найкраще розвиваються, як це впливає на економіку Івано-Франківської громади? Про це та більше на оперативній нараді у Руслана Марцінківа доповідала директорка Департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко. У 2022 році франківські підприємства отримали обсяг реалізації меншим за попередній рік. А саме понад 14 мільярдів гривень, а це, кажуть у Департаменті економічного розвитку, 90% від попереднього року. Якщо подивитися по структурі реалізації, то підприємства з постачання електроенергії, газу та пари та кондиційного повітря займали майже 70%, підприємства переробної промисловості 27,5%. Незначний внесок – це 2,8%. Водопостачання, каналізації, поводження з відходами і добувна промисловість на стільки 0,3%. Якщо дивитися на обсяги у мільйонах гривень, каже посадовиця, то найбільшим є ріст у добувній промисловості. Це в нас показало одне підприємство, яке займається видобутком природного газу, в нього обсяги зросли в два рази, це якраз це його і показники. Водопостачання, каналізації також є ріст, але тут в основному за рахунок зростання тарифів. Бачимо, що постачання електроенергії, газу і пари – зменшення, і переробна промисловість також зменшення. По переробній промисловості найбільшу частку займає машинобудування – це понад 40%. 26% – це виробництво харчових продуктів і решту вже менші інші виробництва. Порівняно з мільйона гривень це бачимо, що… Фактично, в нас найбільший ріст має текстильне виробництво, ну це зрозуміло, зараз форму шиють, є в них великі замовлення. Далі металургійне виробництво, то за рахунок будсервісу в них є зростання обсягів. Далі є ріст і виробництво харчових продуктів. Минулорічне зростання обсягів на підприємствах, кажуть у Департаменті економічного розвитку, є виключно за рахунок зростання цін. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіо, компанія «Раї». Про актуальне та наболіле для сімей загиблих воїнів голова Коломийської громади Богдан Станіславський зустрівся із рідними загиблих військовослужбовців. На черговій зустрічі обговорили актуальні теми, які їх турбують, соціальну підтримку, встановлення пам'ятників на могилах і не тільки. Більш докладно у сюжеті Богдана Малецького. Слухав про наболіле та розповідав про зміни у соціальній програмі підтримки родин загиблих воїнів. Коломийський міський голова Богдан Станіславський в черговий раз зустрівся із рідними загиблих воїнів. Підняли ціну на пам'ятник, вартість, яку компенсація ціни, це 40 до 100 тисяч. Ми підняли ціну, підняли вартість щомісячної виплати непрацюючим батькам з 1,5 до 2600. Так і залишилось 3 тисячі для неповнолітніх дітей, 50% вартості компенсуємо комунальних послуг. Ну і, звичайно, збереглася та сама сума вартості 20 тисяч одноразової виплати. Лілія Чепіль, координаторка обласної спілки «Єдина родина Прикарпаття», каже, що незадоволена виплатами на дітей. Адже двоє батьків загиблого воїна отримують 5200 гривень, а на дитину передбачено всього 3. У мене питання до влади. Ви вважаєте, що 3 тисячі на неповнолітню дитину, яка втратила тата, яка залишилася сиротою, від
Так, як в мене син від 5 років. Це достатньо в теперішніх цінах? Чи може би то якось дослухатися і координувати ці зміни, якісь процеси, якось контролювати? Заступник міського голови Ігор Івахнюк зазначив, що такі зустрічі відбуваються раз на 2 місяці і є корисними для обох сторін. Хочемо розглянути різні взірці меморіальних дощок, які будуть встановлюватися на різних будівлях на території Коломийської громади. Кожна родина може вибрати собі взірець, який їй більше подобається. А також з ними буде погоджено текст на цій меморіальній дошці. Та саме це питання викликало чимало обговорень, тому його поки вирішили відкласти і доопрацювати. Зразки для огляду знаходяться у Центрі підтримки захисників України, який є одним із організаторів таких зустрічей. Дуже часто до нас звертаються члени сімей загиблих. Ми надаємо їм поради, куди звернутися, вирішити соціальні питання, чи вирішити питання, які стосуються військових, військоматів. Ми організовуємо зустрічі з потрібними людьми, які бажають бачити ці сім'ї. Приблизно щомісяця до нас звертається в районі 50-60 людей, відповідно, які отримують консультації і роз'яснення своїх проблемних питань. На закінчення зустрічі сім'ї загиблих отримали передвеликодні пакунки. З Коломий Богдан Малецький, Галина Равенчук, телерадіокомпанія «Раї». Скоро вже буде Пасха, тож волонтери підготували для захисників м'яско, сардельки, ковбаску, великодні смаколики для 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців освятили, відправили на передову. Вже за кілька днів воїни зможуть теж відчути дух Великодня. Більше про пасхальні набори та їхній вміст Юлія Торконяк розповість. 40 пасок, печиво та м'ясні вироби. Підприємці з Івано-Франківська об'єднались, щоб подарувати бійцям на передовій святковий дух Великодня. Закупили саме те, що важливо на Великдень. Тобто ми розуміємо, що наші хлопці не в тих умовах, як вони знаходяться, не можуть повноцінно відсвяткувати свято, але мінімально це все, що необхідно, що має бути в кошику кожного українця, християнина. Це є Великодня Пасха, це є м'ясні вироби, цвіклі, звичайно, печиво, солодке, це, що хочеться кожному військовому. Великодні кошики передають військовослужбовцям 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців. Нині вони тримають оборону на Донецькому напрямку. Боєць Микола Крошний каже, передбачити, яким буде для них Великодній день, неможливо. Однак підтримка з тилу додає сил боротись. Ситуація може мінятися кожної хвилини і, можливо, буде час сісти, поснідати разом, але все залежить від ситуації. Можливо, що буде напружена якась ситуація, буде, або можливо якесь бойове завдання, що не враховуючи там Великдень, не Великдень, свято, не свято. Коли є якесь бойове завдання, його треба негайно виконувати. Тому це важко сказати, але маємо надію, що буде можливість сісти всім разом, хоча б на пару хвилин і поснідати так згідно традиції. Військовий Віталій Владковський зізнається, для бійців на передовій це не просто великодні страви, а шматочок любові з рідного краю. Це кусок Бога. Це кусок Бога. І ми цим кусочком міняємося. Розумієте? І велика подяка тим людям, які не купляють ще собі ще одну машину, або міняють машину на а дають кусочок своїх можливостей для людей, які щось роблять в цій країні в такий спосіб. Великодні страви благословили та освятили. Відтак у святкову неділю українські захисники зможуть посмакувати домашніми стравами з рідного Прикарпаття. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї». У Коломиї відбувся благодійний аукціон на підтримку захисників. На торги виставили кілька десятків лотів, здебільшого це твори місцевих митців. За виручені із заходу кошти організатори планують придбати все необхідне для 77-го батальйону територіальної оборони та військових 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Більше про лоти та те, як проходили торги, розкажуть наші коломийські журналісти.
Благодійність заради перемоги. У Коломиї відбувся масштабний доброчинний аукціон задля підтримки Коломийського батальйону територіальної оборони та едельвейсів. Символічно розпочали із мапи України, виготовленої з бісеру, мисткиною із Матиєвецької громади. При початковій ціні у 2000 гривень стартували вдало. 70 тисяч, 22 номер. 70 тисяч раз, 70 тисяч два. Отже, 70 тисяч. Найдорожчим лотом виявився прапор 10-ї бригади, який продали за 150 тисяч. Знамено поїде до Швейцарії. Богдан Станіславський придбав на аукціоні старовинну ікону за 110 тисяч гривень і вирішив подарувати її Національному музею мистецтв Гуцульщини та Покуття. Сьогоднішній аукціон показує ще раз, які ми є єдині, як військові, як волонтери, як тиловики. Тому я думаю, що успіх буде. Я думаю, що 1 мільйон гривень має торгувати. Ведучий торгів, мистецтвознавець Тарас Косович каже, що аукціон зібрав поціновувачів мистецтва, бо тут продавали справжні шедеври. Є високопрофесійні роботи, є роботи творчі, але їх всіх об'єднує те, що вони є від серця, вони є щирі. Коломийські митці, члени Національної спілки художників, представили на аукціоні 14 своїх творінь. 19-та робота сьогодні на аукціоні, яка, надіюся, буде також продана. 18 вже продано, вже більше 150 тисяч гривень моїх пішло на ЗСУ, то я дуже тому тішуся, бо ми, митці, тільки так можемо допомогти. Весь час в аукціонах, ви, напевно, зауважили, що ми активно приймаємо участь, там, ми щось зараз. Серед учасників аукціону і нині діючий військовий знаний писанкар Олег Кірашчук. Його писанку придбали за 18 тисяч гривень. Я служу в артилерії. Ми знову ж таки потребуємо стволів артилерійських, потребуємо гармат. Воюємо, я кланяюсь нашій піхоті. Схиляю гору голову перед загиблими. Це той титан, той велет. Я гордий, що служу 10-й бригаді. Представники десятки та батальйону тероборони подякували всім, хто підтримує їх в час війни. Для нас, військових, це означає, що крім нашого військового колективу, є дружній колектив Коломийської громади, які йдуть в ногу разом з нами, допомагають нам і нашій бригаді не тільки духовно, морально, ну і включаючи цей захід і матеріально. Це означає, що не забувають наші мами, влада не забуває, коломияни не забуває то, що наш батальйон воює на першій лінії зараз фронту. Ініціатор проведення аукціону, голова військової адміністрації Любомир Глушков, каже, що таких заходів тепер буде значно більше. Ми вирішили провести такий аукціон для того, знову, щоб продовжити закупівлю цих дронів і підтримати наших вояків там на передовій, для того, щоб допомогти їм наблизити нашу спільну перемогу. Також на заході меценати подарували військовим 2 дрони. Дрони – це зараз найбільша потреба, і мова не тільки про те, що дрони рятують життя, вони без перебільшень вирішують хід війни. Загалом на аукціоні виторгували понад 1 100 000 гривень. Всі кошти будуть передані для потреб 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та 77-го батальйону територіальної оборони. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї». Такою видалася доба на Прикарпатті. Про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайтеся. Музика.